Середина тижня, базарний день, як то кажуть, майже обід. А людей на центральному ринку Ужгорода не густо. Купують здебільшого стратегічні продукти. Практично всі зросли в ціні, дуже важко продати людям. Але, по крайній мірі, раніше, якщо можна було, то люди виходили на ринок і щодня, і 2-3 рази в тиждень. Тепер я бачу більше, народ виходить один раз і закуповує то, що можна. І, звичайно, чекають людей, які приїжджають сіл для того, щоб купити більш-менш якісну продукцію, щоб менше було хімії. А так ринок упав. Щодня щось дорожчає, тому насправді складно відповісти. Але те, що ціни виросли, це факт. Що саме, я не знаю. Фрукти подорожчали досить, але це зрозуміло, тому що не сезон на фрукти, мабуть. І овочі, мабуть, так. Продукти здорожчали, але разом з тим я просто вимушена їх купувати зараз, купувати в певній кількості, купувати певні продукти, тому що я вожу дитині прикорм. Відповідно, в мене є 100 продуктів, які бажано вести до року, тому і бажано, щоб це все було різноманітне, відповідно. Незважаючи на ціни, потрібно купувати, тому що на кону здоров'я дитини. По-моєму, не змінюється. Я не дуже часто купляю, бо більше не так у магазинах, але мені здається, що не змінюється ціна, що хороша, оптимальна. Якщо покупці кажуть, що харчі трохи здорожчали, то продавці на ринку запевняють, ціни на продукти не піднімали. На м'ясо, до прикладу, стабільна ціна вже півроку, стверджує пані Марія. У мене як було, так і є. Скільки часу вже стабільно? Стабільно? Із півроку. Так. А беруть люди що? Дуже слабо. Дуже слабо беруть, бо людей мало зараз. Повиїжджали за границю, я думаю, із-за того. Не піднімали ціни і на борошно, олію, цукор, яйця, констатують продавці на ринку. А на деякі навіть трохи знизили. Так як було. Було 5,50, так і осталося 5,50. Нічого такого не подорожчало. Я маю в виду яйця. Муку, яку я продавала прошлий рік по такій ціні, зараз так і тепер продаю. Вона нічого не піднялася. Цукор так само. Він не піднявся в ціні. Коли мало перед тим весною, перед закладкою, чуть мало двинув. Олія взагалі впала. У ціні була 50-60. Олейний чумак, вони 65 тримаються, а такі остальні по 50, по 45 гривень. Йдуть люди, беруть люди? Не дуже. Коли був ковід, ми людей догнали у Тільпа, у Опаки і кругом де около. Подорожчала трохи молочка у зв'язку з сезонністю, але не суттєво. Та тепер зимою маленько підняли, а так мало чуть-чуть дорожче стало. На скільки гривень? Там на 10 гривень не дуже дорого там. Творожок був 60, тепер 70-80. Смотря який творожок. Сезонні фрукти та овочі теж трохи здорожчали. Не піднімалися, люди взагалі нічого не купляють, бо немає, грошей не мають. Хоч на базарі овочі більше качественні, як і в супермаркетах. От в мене ще є домашні помідори, але теж не купляють. Не купляють нічого. Взагалі не піднімали. Огірки щось підняли. Ціна, бо огірки холодно, вони не ростуть. А так ціни такі, які були. На салат трошки піднялася ціна. Бо салати теж холодно на вулиці і не росте. А так на салат на 30 гривень. Огірки 20. Решта так, як і було. Якщо аналізувати загалом ціни на стратегічні продукти на Закарпатті, тенденція та ж. Про це повідомила очільниця профільного департаменту ОВА краю. Наприклад, яйця. То в минулому році десяток коштував приблизно 65 гривень, зараз він коштує 49-50 гривень. Тобто є вже якась тенденція, мінус 20% порівняно з минулим роком. Якщо брати цибулю, то в минулому році вона коштувала, якщо пам'ятаєте, 32-35 гривень, зараз вона вже 15 гривень, тобто є різниця. Якщо брати так само морку, в минулому році вона коштувала 22 гривень, зараз вона коштує 10-11 гривень, можна йти. На ринок, коли навіть виходиш, раніше як, скільки фур стояло, Волинська, Хмельницька, область, картоплі було, зараз чесно, я не бачила. Можливо, я не бачила, не знаю, як на базарі біля Осетії, яка там ситуація. Але я дивлюся, що, слава Богу, є в нас свій внутрішній забезпечений ринок. І дай Бог, щоб так воно було подальшому. Ольга Перепелиця каже, зазвичай на період свят ціни на продукти можуть зрости до 10%, це стосується ринків. А у супермаркетах здорожчання не прогнозують.